Як уже повідомляв Терен, сьогодні, 31 січня, у міській раді вирішили продовжити договори із перевізниками, якщо вони закуплять нові маршрутки та прийматимуть оплату електронним квитком. Окрім того, від завтра, 1 лютого, у дію вступить нововведення. Пільговики зможуть їсти безкоштовно в необмеженій кількості лише із 10 ранку. Ми вирішили запитати у тернополян, що вони про це думають. Відповіді у сюжеті. Я вкрай негативно ставлюся до Мединського, до його позиції. І мене просто дивує позиція «Свободи», що вони принижують пенсіонери з села, які працюють в Тернополі, мають платити вже гроші. Це антизаконно, це неконституційно, це фантазія Мединського. От моя вкрай негативна. Для міста? Я думаю, що можливо, що позитивно. Це неправильно, або пільговик на цілодобово, або не пільговик, як це пільговик на частину часу. Я, ну, по-перше, я не чула такого, що це. Години-дві тому назад прийняли. Ага, ну якось я не знаю, як вони тепер ділять пільговиків, які до 10-ї, після 10-ї. Ні, чи до 10-ї взагалі пільговики не їздять, після 10-ї всі в необмеженій кількості. Дивно, а це вони що, хочуть, що ті пільговики, які ходять на роботу, наприклад, на 9-ту, на 8-ту, раз ходиш на роботу, значить плати по повній програмі, так? Ну, їм видніше, вони вище там сидять. Ну, це взагалі нонсенс. Або пільговик, або ні. Тут так, ні, як в Біблії. Може, і правильно, тому що люди добираються на роботу, я сам перевірив. А пенсіонери, весь автобус пенсіонерів, куди вони їдуть, я сам про це задумувався. І, чесно кажучи, не знаю. Я розумію, субота, неділя, то таке. А так, то може, і правильно. Щоб трошки розгрузку зменшити, так що я, можливо, підтримую. Це така собі ідея, ну, вони і так кожного дня там їздять по троє, по четверо, і ще возмущаються, чому вони не можуть їздити безкоштовно всі. А тепер, якщо буде не обмежено, то студенти не зможуть добиратися в училище, добиратися в школи, добиратися зі шкіл. Але пільговики їздять безкоштовно тільки з 10-ї години ранку. Ну, для цього є тролейбус. Для цього є тролейбус. В тролейбусі в них завжди обмежено, вони завжди їздять безкоштовно. Я думаю, що в автобусах вже таке водити, це вже, ну, крайній випадок. Ну, якщо все-таки, якщо, наприклад, пільговики будуть їздити, все-таки якась категорія людей, які не захищені, напевно, мають пільги, може так воно краще є. Є міста, які, наприклад, дають пільги так само, якісь є транспорти безкоштовні.